На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційний підсумок дня. Це головні новини області. 5 населених пунктів Корецького району вже восени мають отримати блакитне паливо. До сіл Користь, Бриків, Богданівка, Черниця та Крилів розпочали будувати підвідний газопровід. Чекаємо 4 роки цього газопроводу. Ждемо і не можемо діждатися. Спілкування з рідними через інтернет вже незабаром стане можливим у Дубинській виправній колонії. Юні злочинці теж мають право на нормальне життя, переконані члени спостережної комісії, що відвідали заклади з перевіркою. Значних прогалин, які потрібно негайно заповнювати, немає. Вберегти дитяче життя під час канікул. Енергетики та освітяни влаштували у рівненських школах День електробезпеки. Корисно було для всіх. Чому? Бо багато дізналися про електроенергію. Однією лівою. На чемпіонаті Європи з армспорту, який завершився у Туреччині, рівненський рукоборець Олег Жох виборов золоту медаль. Їхав з настроєм, як завжди, виграти, але очікував всякого. Надіявся, звісно, на краще. Газифікованих сіл в області вже восени може побільшати. Сьогодні було розпочато будівництво підвідного газопроводу до села Користь, а також 4 сусідніх населених пунктів. Це, за словами чиновників, дасть можливість покращити ситуацію в одному з найгірш газифікованих районів області – Корецькому. Перший стик нового газопроводу бачила Вікторія Катеринчик. У селі Користь Корецького району підвідного газопроводу чекали понад 4 роки. Для цього, розповідають місцеві жителі, вже збудували вуличні мережі. А Валентина Пасічник у своєму будинку навіть опалення замінила. У нас особисто в цьому то зроблено вже повністю все в хаті, і котел поставлений, і майже все тільки викидали, і грубки. Дах залишився без комина, вже ж люди сміються. Втім, як запевняють обласні посадовці, тепер чекати газу жителям Користі залишилось недовго. Перший так званий золотий стик нового газопроводу зробив особисто керівник Рівнегазу Петро Дубас. Щоб через 100 років купали і стали. Цього газорозподільчого пункту в селі Даничів Корецького району вже розпочали будівництво підвідного газопроводу до села Користь. Його планують закінчити до початку опалювального сезону, а до кінця цього року голубий вогник отримують також жителі ще 4 сіл цього району. Вартість підведення першої черги газопроводу – 5 мільйонів гривень. Ці кошти інвестують «Нафтогаз України» та «Рівнегаз». Вслід за Користю мають отримати блакитне паливо і кілька сусідніх сіл. Це дозволить нам в цьому році від села Користь збудувати підвідні газопроводи до сіл Бриків, Черниця, Крилів і Богданівка. Теж близько, більше майже 6 мільйонів гривень коштовною вартістю і близько 9 кілометрів протяжністю газопроводу. Також у планах обласної влади побудувати газопроводи ще до 2 сіл Корецького району – Іванівка та Великі Межиричі. Щоправда, станеться це, якщо вдасться знайти необхідні кошти. Вікторія Катеринчик, Богдан Рибинець, інформаційна програма «День». Рівненщина вперше за тривалий час продала іноземцям більше, аніж закупила за кордоном, а відтак досягла позитивного зовнішньоекономічного сальдо. Зокрема, у 1,5 рази зріс випуск будматеріалів і скловиробів, на третину більше виробили хіміки, на чверть побільшало продукції добувної галузі. Підсилили свої позиції і харчовики, насамперед за рахунок збільшення випуску молокопродукції, борошна, круп та соків. Загалом, з початку року промислової продукції в області було виготовлено на 9% більше, ніж за аналогічний період торік. Цього вдалося досягти за рахунок модернізації існуючих та введення в дію нових виробництв, повідомляє прес-служба обласної адміністрації з посиланням на заступника голови Володимира Новака. Спілкування з рідними через інтернет вже незабаром стане можливим у Дубинській виправній колонії. Нині там перебуває 121 засуджений. Незважаючи на юний вік, є серед ув'язнених і гвалтівники, і навіть вбивці. Попри скоєні злочини, засуджені мають право на нормальне харчування, освіту чи медичне обслуговування, переконані члени спеціальної комісії обласної адміністрації, що завітали до закладу з перевіркою. Яке воно? Життя за колючим дротом бачив і Іван Марчук. За
Засудженим Дубенської виховної колонії є чим себе зайняти. Тут вони мають можливість здобувати освіту і практичні навички у виробничих майстернях. А це капуста, її вирощують просто на території колонії. Крім цього, є велике підсобне господарство. Ми отримуємо корів, ми отримуємо свиней, качки, гуси. Безумовно, ці всі питання ми контролюємо. От. І в разі потреби якоїсь ми робимо забій. То робимо забій і йде на харчування засуджених. Годують тут добре, переконують засуджені. Сьогодні, наприклад, у Івана був улюблений сніданок. Каша, картошка, варена товчена, картопляне. Нещодавно у колонію передали нову стоматустановку, яка стала заміною старому устаткуванню. Нині місцеві медики чекають наступних кроків підтримки. Обладнання працює, скажімо, так само, сухожирова шафа. Те самі УВЦ-апарат, кварц, тубус кварц у нас є, але воно вже 70-х років, розумієте, і воно вже потребує саме по собі заміни. Одним із найскладніших питань, які доводиться вирішувати, кажуть фахівці, є процес адаптації засуджених після виходу з колонії, адже багато молодих хлопців із неблагополучних сімей. Якщо ж засудженого на волі взагалі ніхто не чекає, пошуком житла для нього займаються органи місцевої влади. Їм надається допомога. По працевлаштуванні, наскільки це можливо, бо це не на сьогоднішній день, це по організації побуту. Обов'язково перевіряються умови і в цієї сім'ї, в яку повертається, якщо це в сім'ю повертається. Загалом спостережна комісія умовами утримання у Дубенській виховній колонії залишилась задоволена. Значних прогалин, які потрібно негайно заповнювати, немає. Що стосується навчального процесу? Школа чудова, забезпечена підручниками, забезпечена комп'ютерами, отримують свідоцтво державного зразка. Крім того, у департаменті виконання покарань готують інновації. Можливо, вже за кілька місяців засуджені зможуть спілкуватись з батьками через інтернет-скайп, аби близьким не доводилось їздити на короткі побачення за сотні кілометрів. А благодійні організації пропонують організувати відеозвернення чи відеовибачення засуджених до потерпілої сторони. У листі, можливо, не завжди засуджений може звернутися із-за певних причин або ж з інших міркувань. А коли це технічно є така можливість на цей день, і ми не будемо проти цього нічого робити, скажімо так, а тільки будемо це питання давати зустрічно зелене світло і продвигати. І коли цей дійсно відеоматеріал потрапляє до цих родичів або до потерпілої сторони, це буде тільки позитивний напрямок. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». 4000-на гміна Любоміно, що в Армінсько-Мазурському воєводстві Польщі, отримала українського партнера. Ним став Костопіль. Відповідну декларацію про співпрацю підписали керівники населених пунктів. Завдяки дружбі з поляками костопільчани прагнуть не лише налагодити культурно-освітню співпрацю, але й навести лад у комунальній сфері. Подробиці у сюжеті Михайла Чубая. Завдяки підписаній декларації костопільчани та представники містечка Любоміно відтепер зможуть здійснювати культурно-освітній обмін школярами, художніми колективами, розвивати мистецькі програми, організовувати спільні бізнес-конференції, проводити тренінги та семінари. У моїй гміні живе дуже багато людей, які мають українське коріння. І я сподіваюся, наша угода сприятиме тому, щоб жителі Любоміну ближче пізнали культуру вашого краю і навпаки. І якщо реалізація культурно-освітніх проєктів костопільчан з поляками ще у перспективі, то комунальна співпраця вже триває. Завдяки фінансовій підтримці громадської організації «Вармінський закуток» незабаром до Костополя надійдуть контейнери для роздільного збору сміття. Ви всі знаєте, що для комунального господарства не вистачає катастрофічно коштів. І ми зреалізували такий, кажу, середньої вартості проект, значить, на придбання 90 комплектів контейнерів для роздільного сміттєзбирання. Євген Денисюк сподівається, що вже незабаром за допомогою західних сусідів вдасться не лише вийти на європейський рівень сміттєзбирання, а й очистити річку та реконструювати центральний майдан міста. Михайло Чубай, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». Уроки енергобезпеки відбулися у школах Рівного. Енергетики спільно з освітянами в ігровій формі пояснювали малечі, що таке струм і як з ним треба поводитись. Кажуть, напередодні канікул подібні акції вкрай необхідні. Їх ефективність доводить статистика. Торік від електроструму в області не загинула жодна дитина. Як школярі засвоїли матеріал, дізнавалася Тетяна Бобрікова.
Літо – пора підвищеної небезпеки для дітей, кажуть освітяни. У школярів починаються канікули, в них з'являється багато вільного часу, а пильного догляду немає ні з боку батьків, ні вчителів. Як свідчить статистика, наприклад, минулого року із 18 дітей, які у нас загинули в області, це велика кількість. Уявіть, за цілий рік у нас загинув цілий клас дітей. Так от, із 18 дітей, які загинули протягом року, 12 дітей загинуло протягом червня і з червня по серпень місяць. Відтак, напередодні канікул освітяни разом з енергетиками вирішили організувати у школах Рівного День безпеки. Діти малювали, педагоги проводили з ними бесіди, а працівники Рівнеобленерго влаштували інтерактивні уроки. Кажуть, в ігровій формі діти найкраще сприймають матеріал. Хоче оце робити мед, але він може поранитися, тому що тут ще електрострум. Так, Оля проходить лінію електричного струму. Корисний був для всіх. Чому? Бо багато дізналися про електроенергію. Ще не можна гратися з електроенергією, бо кожну секунду можна померти. Проводили урок самі енергетики. Зізнаються, вчити дітей для них справа хоч і незвична, та дуже цікава. Дійсно, воно не зовсім звично, але коли бачиш, що твоя робота впливає на статистику травматизму по Рівненській області, по електротравматизму, то дійсно це дуже-дуже приємно там виставляти нулі в тих звітах. Згідно статистики, з 18 дітей, що минулоріч загинули в області, саме від електроструму не постраждав жоден. Тетяна Бобрікова, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День». Понад 100 робіт представили викладачі та студенти Національного університету водного господарства та природокористування на фотовиставці «Моя Європа-2011», що пройшла у стінах навчального закладу. Серед робіт – пейзажі та портрети. На світлинах юні фотохудожники поруч із вишуканою Європою зобразили неповторні краєвиди Рівненського Полісся. Переможців виставки нагородили цінними подарунками. Визначаючи їх, члени журі звертали увагу не лише на вправність у використанні сучасних фотозасобів, а передовсім на вміння розкрити тему роботи. Рівень учасників також піднявся. І ми бачимо не просто фактичну фіксацію фактів, але ми бачимо, так сказати, відчуття людей про наше життя. І більшість на виставці представлена робіт, пов'язаних з Україною. Ангели існують. У цьому переконана 6-річна рівнянка Яна Поплавська. А щоб у це повірили й інші, зі своєю вчителькою малювання дівчинка організувала художню виставку, яку так і назвала «Ангели з моїх снів». Вікторія Калеринчик роботи маленької художниці бачила і тепер знає, як можуть виглядати ангели. 6-річна рівнянка Яна Поплавська нині навчається у 1-му класі. У своєму юному віці дівчинка може похвалитись не лише хистом до малювання, а й персональною художньою виставкою. Її назву «Ангели з моїх снів» обрала не випадково, адже саме ангелів юна художниця полюбляє малювати найбільше. Вони приходять ніччю, коли я сплю. Загалом на виставці представлено більше 20 робіт, серед яких пейзажі, натюрморти і графічні малюнки. Катерина Дедра, вчителька Яни, розповідає, усі твори надзвичайно сильні, хоча у потенціал своєї вихованки вони повірили не одразу. Сказали, є дитина дуже сильна на свій вік. Я думала, дитина, сильна, максимум, що я можу від неї витягнути. Я побачила, що з нею можна працювати. Така камінчик, такий кусочок, навіть може глини, який можна ліпити, що з неї нове. Виходить якісь нові фігури, якісь нові ідеї, якісь нові символи. Нині юна художниця вже розмірковує про наступну виставку. Каже, там буде ще більше малюнків. Я би хотіла малювати янголів, хотіла натюрморт. Натюрморт з квітами і звірів. Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». Виступи спортивних команд, спів і танці, а ще виставка витворів кулінарного мистецтва. Саме це продемонстрували учасники фестивалю культурно-дозвілегих комплексів, що пройшов у Здолбунівському районі. Цей захід став традиційним, його вже в районі проводять у 8-ме. Цього разу фестиваль присвячено 20-й річниці Незалежності України. Чим дивували гостей сільські таланти, бачила Галина Баранчук.
Фестиваль культурно-дозвілєвих комплексів проходить в Здолбунівському районі вже восьме. За цей час участь у змаганнях взяли більше тисячі місцевих співаків, танцюристів та спортсменів. Цього року до них долучились і кулінари. Кожного разу фестиваль проводять в іншому селі. Нині учасників зустрічав Копитків. Це кнедлики з вишнями, які в нас представлені, та з яблуками. Це, звісно ж, пироги-цибульники, вони традиційні в нас. Це пироги із часночком, тобто пампушки із часночком. Ну і, звісно ж, сальце, ковбаска. У Копиткові проводять другий етап фестивалю. Сюди приїхали 7 команд, що перемогли у попередньому турі. Загалом це майже 500 людей. Мізуч представляє тріо «Любисток». Сіла птаха, біла крила на добу. Участь у змаганнях згуртовує сільських жителів. У цьому переконані і організатори, і учасники фестивалю. Приймають в ньому участь всі громади району, без виключення. Ну, а я вважаю, що це надзвичайно велика справа. У нас і так колективи давно якби дружні. От, нас, ми завжди підтримуємо один одного. Команда господарів Копитківської сільської ради своєю сильною стороною вважає спорт. Футбол команда, є волейбол своя команда, є в нас боксери команда, які їздять по Україні на змагання, хлопці, які приймають участь, 20 чоловік наших молодих людей. Що мають діти десь займатися чимось, звісно, таким зараз непотрібним, то вони йдуть в нас на стадіон і займаються спортом. А спорт – це здоров'я. Сільська влада, як може, допомагає своїм спортсменам, але облаштувати спортмайданчики самостійно їм не під силу. На наступному тижні я зустрічаюсь із спортсменами нашого району, де дійсно все хочеться вислухати і побачити їхнє бачення, адже ж є багато майстрів спорту, але тобі ж потребує багато в чому і питання – це забезпечення їх інвентарем. Закладені у районному бюджеті і гроші на відзначення переможців конкурсу культурно-дозвілевих комплексів. Вони отримують від 2,5 до 6 тисяч гривень. Галина Баранчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День». Вісімнадцятирічний чемпіон, рівненський рукоборець Олег Жох – найкращий на континенті. Хлопець повернувся з Туреччини, де на чемпіонаті Європи виборов золото у ваговій категорії до 65 кілограмів. На шляху до медалі наш земляк здобув 6 перемог, у тому числі над 2 чемпіонами світу. У чому секрет успіху, Олег розповів журналістам «Дня». Ще кілька років тому, живучи у селі Ожени Ностроського району, Олег Жох і не мріяв про великий спорт. Армреслінгом почав займатися лише після вступу до університету водного господарства, де його міцну ліву руку одразу помітили тренери. Успіх прийшов майже одразу. Вже на першому курсі Олег повернувся з бронзою з чемпіонату Європи. І ось нова перемога, цього разу золота. Їхав з настроєм, як завжди, виграти, але очікував всякого. Надіявся, звісно, на краще. Приїхав, було 13 учасників, країн було 27. Перший був учасник з Словакії, то я так його відборовся. Ще після нього було 5 учасників, і фінальна вже. В фіналі боровся з турком. У Туреччині Олег виступав у новій для себе ваговій категорії – до 65 кілограмів. Найскладніше, розповідає його тренер Олександр Комаревич, було перемогти у півфіналі росіянина. Дуже високий результат, тому що в його категорії був турок, який був чемпіоном світу, і росіянин також був чемпіоном світу. Сутичка була з росіянином, в якій було порвано 2 зв'язочних ремня. Досить, кажу, була вона, потужна. Олег показав на рівень вище. Олег Жох – єдиний представник області, який виступав на чемпіонаті у Кемері. Загалом українці на цих змаганнях посіли 3-е командне місце. Головними секретами успіху свого підопічного Олександр Комаревич називає холоднокровність, тактичну грамотність, а також від природи сильну ліву руку. Всі ці риси, сподівається тренер, допоможуть Олегу у жовтні здобути ще одну медаль. Цього разу на чемпіонаті світу у Казахстані. Людмила Усік, Сергій Татаренко, Ярослав Катеринчик. Інформаційна програма «День».
А на сьогодні у мене все. Ви дивилися головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. У студії для вас працював ведучий Сергій Шідловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить!